В Україні запустила платформу для допомоги Збройним силам України та тероборони «Люди для України». Вона допоможе об'єднати волонтерів та потреби захисників. Міноборони просять волонтерів та всіх небайдужих активістів зареєструватися на платформі, вказавши, яку допомогу ви готові надавати, в якому з населених пунктів та коли. Маючи відповідну інформацію, координатори Міністерства оборони України розподілятимуть допомогу по території всієї країни у ті місця, де вона наразі найнеобхідніша. А також це дає можливість координувати логістику для найшвидшої доставки. Також в Україні створила сайт для військових Російської Федерації та Білорусі, які не хочуть воювати проти українців. На сайті є інформація, як відмовитися від участі у війні проти України. Розробила його кіберполіція спільно з волонтерами. Онлайн-ресурс допоможе військовим РФ та РБ знайти контакти урядових організацій та детальну інструкцію, як відмовитися від участі у кривавій війні. Військовим країн-агресорів буде гарантовано дотримання Женевської конвенції щодо утримання військовополонених. Про це повідомляє прес-служба кіберполіції. Сайт доступний для перегляду 4 мовами – українською, російською, англійською та білоруською. Нагадаємо, в Україні оголосили сайт «Окупант» з даними про військовополонених РФ. Раніше в МВС представили сайт «Шукай своїх» з інформацією для росіян про загиблих та полонених військових Російської Федерації.